Вітаю! До вашої уваги випуск новин на ЮА «Суми». Масового отруєння дітей у Глухівській школі-інтернаті немає. Учні, які захворіли, мають ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції. Про це розповіли нам Валентина Тищенко, начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Сумській області та очільниця обласного департаменту освіти Вікторія Гробова. Нами проаналізовано за останній тиждень відвідування, то дійсно були два звернення в центр первинної медико-санітарної допомоги, але жодного діагнозу інфекційного захворювання встановлено не було. Тому наразі про масовість не йдеться. Один клас зараз знаходиться на карантині в зв'язку з тим, що багато дітей захворіли на острі респіраторні вірусні захворювання. І з сьогоднішнього дня приймається рішення ще директором закладу, щоб іще один клас відпустити також на карантин. За словами директорки Глухівської спеціалізованої школи-інтернат Ірини Терещенко, у закладі навчається 346 дітей, з них 38 захворіли на гострі респіраторні вірусні захворювання. Інформація про отруєння 15 дітей у закладі з'явилась вчора ввечері у місцевих ЗМІ. Уперше прийшов до суду сьогодні вранці у справі загиблої під колесами тролейбуса дівчини, допитали директора сумського комунального підприємства «Шлях Римбуд» Олександра Вегеру. У справі він проходить як свідок. Йдеться про 9 лютого 2016 року, коли на проспекті Лужбу у Сумах загинула студентка місцевого училища. Клопотала про допит Олександра Вегери прокуратура. У засіданні сьогодні з'ясовували, хто мав прибирати ділянку дороги, де сталася аварія. Проспект Лужби відносилась до тих доріг, де не потрібно було возити сніговий вал. Відносилась. Сніговий вал вивозився тільки на вулиці Соборна і Воскресенська, де є висока інтенсивність руху пішоходів. Я теж сказав би, що зупинки там не повинно бути. Там не було належно облаштованої висадочної платформи, а по-друге, там не було елементарного підходу. Якщо саме конкретно сніговий вал прибрати з тієї зупинки, чи це не було б достатньо фінансування у міського бюджету, в тому числі вашого бюджету як підприємства? Чи це є досить такими суттєвими, саме з приводу цієї зупинки? А чого саме цю зупинку? Хіба не потрібно прибирати на Харківській, на Петропавлівській? Ви вказуєте там уклін, вам відомо було, що такий уклін, зупинка практично незаконна. Я сказав від себе, як від людини. Чи можна тоді вас вважати, от, з урахуванням всього, що викладено, тією особою, яка, власне, відповідає за організацію утримання доріг на території міста Суми відповідно до тих умов, які в договорах зазначені? Шановні, якщо ви хорошо почитаєте закони, то відповідальність за утримання доріг відповідає балансоутримувач. Тоді назвіть, будь ласка, якщо вам відомо, хто був балансоутримувачем доріг на території міста Суми. Я закінчу. І саме проспекту Михайла Лужби станом на лютий 2016 року. А це вопрос не ко мені. Вам не відомо чи... Вопрос к вам. Вам відомо чи невідомо? Невідомо. Невідомо. Но на тот момент было определено одно. Это подметание, посыпка и уборка только пешеходных зон. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Наступне засідання у понеділок, 25 лютого. Тоді продовжать слухати свідків обвинувачення. У суді справа 2 роки, з лютого 2017 року. Обвинувачених троє – водій тролейбуса, начальник служби руху комунального підприємства «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва міськради. У Сумах стартували безкоштовні курси української мови для дорослих. Перше заняття відбулось вчора у Палаці дітей та юнацтва. Там побували наші кореспонденти. На перше заняття прийшло близько 80 бажаючих вивчати українську. Серед них – Людмила Павленко. Жінка працює у закладі дошкільної освіти. Планує підтягнути власні знання з граматики та орфографії. В силу своєї професії зрозуміла, що необхідно все ж таки більше досконало володіти українською мовою.
Анна Власенко планує відвідувати всі заняття курсу, бажає вдосконалити власну розмовну мову. Я зрозуміла, що я її взагалі не знаю. Викладатимуть українську 7 вчителів зі шкіл міста. Вивчатимуть граматику, фразеологію, лексикологію, орфоепію. Остаточну програму складатимуть відповідно до запитів слухачів. Ми, по-перше, розробили анкетку, у якій обов'язково слухачі цих курсів оберуть ті теми, можливо, які цікавлять їх. І ми потім підлаштуємося і спрямуємо нашу діяльність саме на загал, які, що зацікавить наших слухачів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Відбуватимуться уроки української щосереди впродовж 3 місяців. Проходити можна без попереднього запису. Кожен урок триватиме 1,5 години. Чотири різні змагання з лижних гонок сьогодні розпочались в урочищі Токарі. Це етап Кубка України, відкриті всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат, обласні змагання на призи 3-разового чемпіона світу серед молоді Олександра Ушкаленка, також відкритий чемпіонат області з лижних гонок. Звідки приїхали спортсмени та у яких гонках змагатимуться, дізнавалась Марина Максименко. Розпочали змагання гонками класичним стилем. Протягом дня спортсмени боролися у своїх вікових категоріях на різних дистанціях – 3, 5, 7,5 та 10 кілометрів. Розподілили лижників на 3 вікові групи – найстарші 17-18 років, друга група – 15-16, наймолодші учасники – 12-14 років. Де ти тут на трасі? Я думаю, з'явиться. Першими бігли дівчата в індивідуальній гонці на дистанції 3 кілометри. Було дуже цікаво бігти, мені сподобалося. Я вважала, що я не зможу їх перегнати, але в мене вистачило сил і я в себе вірила, що я зможу. Складна траса тут чи? Да, складна. Було дуже багато підйомів. На спусках лижі майже не їхали. Багато горок крові шатається, може винести. На деяких місцях просто можна впасти. І можна поламати лижі, палки, але траса, в принципі, добра. І для змагань Суми сильно приготувалися. На горочки дуже було важко, а так на рівнині було нормально. Ти одна з наймолодших учасниць тут. Скажи, будь ласка, чи важко змагатися з більш дорослими? Так, да. Я вже займаюся 1,5 роки десь, 2 роки десь так вже займаюся. І дуже важко з великими спортсменами. Серед школярів це другий етап всеукраїнських змагань. Перший відбувся у Чернігові, а третій прийматиме Львів. Участь у них беруть найкращі представники своїх областей. Є і учасники чемпіонатів світу, і європейських молодіжних олімпійських ігор. Ковальова Дарина, Жувага Олексій, наші лідери, які в цьому році ще зможуть прийняти участь у всеукраїнській гімназіаді. Участь у змаганнях взяли понад 150 лижників з 6 областей України. В юнацькому спорті це одні з сильніших лижників України, тут у нас присутні. З'їхалися Київська, Харківська, місто Київ, Вінницька область і Сумська область, райони Сумської області. Це Краснопілля, Глухів, Ромни, Шостка, Конотоп. Ямпіль. Погодка на мету мішає, путає, а так все добре. Сьогодні спортсмени змагалися у гонках класичним стилем. Завтра о 10-й відбудеться старт вільним стилем. Наступного дня буде вихідний 24-25 лютого. Лижники розіграють нагороди у мас-старті вільним стилем, а також у комбінованих естафетах. Марина Максименко, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМА. На майданчику стадіонного «Авангарду» Сума хокейні клуби «Ворони» та «Румни» зіграли заключний матч регулярного чемпіонату області серед команд першої ліги. Перший період матчу виграли сумські «Ворони». У ворота румунчан вони закинули 4 шайби. Суперник відповів 2.
У другому періоді матчу голів не було. В останньому ігровому відрізку ромничани скоротили відставання до мінімуму. Ця шайба виявилась останньою у матчі. Сумчани перемогли суперника з рахунком 4-3. Не дивлячись на це, сумська команда залишилась на п'ятому місці у турнірній таблиці і не пробилась у плей-офф. Ромни до півфіналу проходять з четвертого місця. Матчі однієї-другої фіналу команди зіграють у суботу. Суботу, 8 ранку, зустрічаються команди Коровинці та Бобри, а о 10-й грають команди Ахтирки та Рамни. Призерів чемпіонату області з хокею дізнаємось у неділю 24 лютого. На цей день заплановані матч за третє місце і фінал. Більше розкажу у новинах о 19-й. До зустрічі і приємного вечора!